Танцювали, читали вірші, малювали піском. До чого тільки не вдавались автори ініціатив, аби якомога краще презентувати свій проект. А серед них – ті, які допоможуть покращити життя людей і не тільки. Загалом на конкурс надійшло 20 проєктів. З них обрали 5 кращих. Ми вважаємо, що проект краще реалізований, коли справді є згуртована команда, яка знає, що хоче робити. Це сама ідея, це є креативність, на що ми робили багато ставок, тому що хочемо, щоб це було щось цікаве. Серед ініціатив – розвивати неформальну освіту, залучати молодь до активної участі у житті міста, мотивувати дітей до навчання. А ось команда техуніверівців презентувала проект «Екореабілітація». Він передбачає переробку макулатури на оригінальну продукцію. Виготовляємо з ними ось такі блокноти, повністю вручну перероблений папір і листочки. Це листівочки ми плануємо такі робити. Цікавинка є в тому, що ми вносимо туди насіння рослин. Ось тут можна подивитися, вони є. Потім вони проростають. У нас виростали квіти, редька. Підрахували, на втілення ідеї необхідно 20 тисяч гривень. Стільки ж потрібно на реалізацію програми, яка допоможе вінницьким матусям безкоштовно зробити логопедичне обстеження їхніх чад. Кожна третя дитина дошкільного віку має ті чи інші мовленнєві порушення. І слід зауважити, що якщо мовленнєві порушення не будуть вирішені в дошкільному віці, дитина забирає їх з собою в доросле життя. Дати життя проектам допомагають донори. Для того, щоб краще роздивитись проекти, бізнесмени, політики, шоумени та відомі у Вінниці люди одягли блакитні окуляри. Це все роблять ці окуляри ваші, хоч вони і не рожеві, так? Їх поділили на три категорії – амбасадор із внеском не менше 3000 гривень, корпоративний та індивідуальний донор. Їхня участь – 700 та 300 гривень відповідно. Кожен голосував карткою, а потім віддавав оголошену суму. Дуже багато є людей, які дійсно переймаються проблемами дітей і молоді, ну і це надихає. Підтримала всі 5 проєктів, кожен на них має право на реалізацію, і я буду стежити за тим, як вони будуть реалізовуватися. Найбільше донорів на свій бік схилили автори проекту «Лапкам» – допомога безпритульним тваринам. Розчулені відеороликом, донори грошей не жаліли. Навіть я, з огляду там на серйозність нашої роботи, навіть я майже не заплакав, коли побачив останнє відео, тому що ну, дійсно це потрібні і важливі проекти. Другим проектам можуть допомогти, да, з животним, вони потребують нашої защити і нашої допомоги. Загалом на аукціоні проєктів цього разу вдалося зібрати понад 62 тисячі. А тим проєктам, які потребують дофінансування, допоможе Британська Рада. Самі ж організатори сподіваються, усі 5 проєктів, які перемогли, вдасться реалізувати до кінця наступного року. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».